Доброго вечора. Ми з України. 19:20 просто зараз на годиннику. На календарі вівторок, 15 серпня. Але ж на нашому з вами календарі, на календарі українців, 538-й день повномасштабного російського вторгнення. Ну і це 538-й день інформаційного марафону в ефірі 24-го, який триватиме до самої, до нашої, до перемоги. Мене звуть Артем Авдієнко, я журналіст, з вами в ефірі 24-го протягом наступних двох годин. Будемо говорити про події дня сьогоднішнього, про все те важливе, що сталося в Україні і з Україною в світі. Про що я для початку коротенько проанонсую, але перед тим принагідно нагадую, всі важливі новини оперативно можете отримувати в телеграм-каналі 24-го. Як в тому телеграмі нас розшукати, як на нас там підписатися, про це зараз на ваших екранах інструкція. Тепер до анонсу, коротенько до того важливого, що ми маємо. Масштабну ракетну атаку влаштували і цієї ночі нам росіяни. Напередодні вони били по півдню, по Одесі, а от цієї ночі атакували захід та центр України. Під ударами були Львів, Луцьк, Дніпро та Сміла. Під час катастрофи навчально-бойового літака у Краснодарському краї Російської Федерації напередодні загинув цілий полковник, командир навчальної бази. І ще на одного кваліфікованого пілота-вбивцю, там на Росії стало менше, ми з того можемо лише потішитися. Законопроект щодо легалізації порнографії зареєстрований в українському парламенті. Ну і я особисто сподіваюся, що в депутатів наших вистачить клепки цю ініціативу підтримати, тому що давним-давно подібне треба було зробити. Про ситуацію на лінії фронту, про зброю для України маємо можливість просто зараз поговорити з військовим експертом Андрій Крамаров на зв'язку зі студією 24-го. Пане Андрію, ради вас вітати. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Андрію, напередодні росіяни завдавали масштабного удару ракетного та дронами по Одесі, але цієї ночі вони спромоглися на іще більш масштабний удар по центральним та західним регіонам України. Ну, тобто, виходить, що навіть якоїсь мінімальної паузи їм тепер що, виходить, не треба? Тобто, вони що, кожної ночі тепер можуть по нас бити? Як вони спромоглися таких от потужностей набратися? Вони готувались, нарощували виробництво, відповідно до даних нашого командування повітряних сил, з уламків ракет, які сьогодні вночі летіли по нашій території, було встановлено, що ці ракети були виготовлені в 23-му році, в квітні місяці. Тобто, ну, ракети свіжі, також наша розвідка повідомляла про те, що росіянам вдалося налагодити своє певне виробництво. І, в принципі, от, ну, там ті ж ракети Х-101, останній раз вони застосовували до цього, це було 6 серпня, до цього було 26 серпня. Тобто, ну, з такими інтервалами фактично, ну, зрозуміло, що дата виходу ракети з завода, на наступний день ти її не поставиш. Ну, як вона виготовлена, клеймо поставлене, ти її на літак не вдягнеш. Але фактично зараз росіяни по нам, ну, от вистрілюють фактично все те, що вони в процесі виробництва от просто виходить з коліс. Це свідчить про те, що якогось запасу в них немає. Проте, і також свідчить про те, що виробництво вони все-таки налагодити змогли. Пане Андрію, а виправте, будь ласка, якщо я помиляюся, але була інформація про те, що вони спроможні на тепер виробляти по 100 ракет на місяць. Різного типу, різного класу. Але чи правильно я тоді розумію, що, умовно кажучи, по 25 ракет на тиждень вони можуть по нас випускати? Тобто кожного тижня отаку масштабну атаку, як цієї ночі, вони спроможні нам влаштовувати? Ну, тут не по тижням треба рахувати, тому що виробничий процес ракет все-таки це доволі, ну, він доволі складний і потребує більше часу, але, ну, там одночасно, так, дійсно, 100 типів ракет, це в ці 100 типів входять ракети «Кінжал», ракети «Іскандер-М», «Іскандер-К», «Х-101», «Х-555», ракети «Калібр». Ну і додатково окремо, якби окремо виділимо, що тут також є шахеди. От шахеди це окрема, в принципі, партія розраховують росіяни, от, наскільки мені відомо, розраховують, що на місяць додатково вони зможуть виготовляти мінімум 50 шахедів.
Пане Андрію, серед тієї інформації, окрім дати виготовлення цієї ракети квітень цього року, там також була інформація про те, що серед комплектуючих цієї ракети близько 30 мікросхем іноземних, ну тих, які Росія не виробляє, але виходить, що Росія може їх закуповувати. Допоможіть зрозуміти, це в них якісь там перед тим, перед війною, перед запровадженням щодо них санкцій були запаси тих мікросхем, або ж ви скажете, що вони таки спроможні обходити санкції, я не знаю, якось там в валізах дипломатів завозити собі ті мікросхеми? Так, вони спроможні, і тут навіть не потрібно дипломатів з валізами. Дипломати з валізами в них там більше спеціалізуються по перевезенню наркотиків з Південної Африки, а мікросхеми ще ні. Ні, на жаль, країни, ну, скажімо так, умовно нейтральні країни, які не проти заробити на зараз, ну, на Росія фактично, на нашій війні, вони закуповують і, ну, далі, що називається, ну, найбільше це схема реекспорту, тобто країни, які спеціально імпортують певні комплектуючі, причому або навіть не оспецифіковано ці комплектуючі, які потім використовуються в ракетах, а, наприклад, певні типи товарів, які використовують необхідні для росіян схеми, вони їх закуповують, далі ці товари або розбираються, або просто перепродаються в Росію. І після цього, відповідно, ну, тобто це фактично йде порушення санкцій. І я думаю, що от у нас є така група Єрмака-Макфола. Я, якщо чесно, до неї маю багато запитань, тому що мені б хотілося дізнатися, якийсь отримати звіт про результати роботи, тому що інформацію про те, що росіяни обходять санкції, використовують комплектуючі західного виробництва, зокрема мікросхеми, в своїх ракетах, вона в нас, здається, існує ще з цього ж квітня місяця. От мені цікаво було б почути, що яких дійсно заходів от ця група Єрмака-Макфола конкретних вжила для того, щоб попередити в подальшому обхід санкцій третіми сторонами при постачанні росіянам необхідних комплектуючих. Пане Андрію, щодо ударів від росіян цієї ночі і напередодні по Одесі, от, знаєте, таке враження, що якось вони спромоглися більш масштабних руйнувань нам завдавати. Гіпермаркет Фозі, який вигорів вщент в Одесі, тепер от зі Львова інформація про 120 пошкоджених там будинків, про півтисячі вибитих вікон, от якось начебто масштабів побільшало. Або ж ви скажете, що це просто співпадіння? Ну, гіпермаркет Фозі, на жаль, ну, всім варто розуміти, що будь-яка ракета, крилата ракета – це, як правило, ну, важкі ракети з великою бойовою частиною. І можна її вразити повністю, можна її вразити частково, коли її ти вражаєш частково, це, ну, збиття, тобто там зенітно-ракетний комплекс, наприклад, повноцінно відпрацював. Проте, на жаль, вона може просто впасти, ми вимушені збивати їх, ну, над нашими містами. І при їх при збитті її уламки, а якщо не була вражена або не здетонувала бойова частина, вона падає і от може завдавати таких руйнувань. Плюс гіпермаркет – це, знову ж таки, об'єкт, який має всередині велику кількість предметів, які дуже непогано горять, і от ми можемо побачити от таку от картину. На жаль, це те, що стосується збитих ракет. Мене більше турбує питання про нашу результативність сьогодні вночі. Вона говорить про те, що ворог активно вивчає наші позиції, розвідує наше ППО, не з метою завдання по ньому ударів, як вони іноді робили минулого року. Тут вони конкретно роблять для того, щоб встановити його тип і, відповідно, створити для себе умовну карту сірих зон, які це, тобто це зони, де у нас просто, ну, нема, або куди наші зенітно-ракетні комплекси, вони не дістають. Літаки, які є в нас на озброєнні, на жаль, вони для
боротьби з такими цілями, як, наприклад, та ж крилата ракета, ну, м'яко кажучи, не зовсім пристосовані. Те, що збивають наші пілоти, це просто майстерність наших пілотів, тому що фактично вони там прицілюються, випускають ракету повністю там ручному режимі по такого типу цілях. Зенітно-ракетних комплексів в нас, в принципі, їх недостатньо. Після цього будемо сподіватися, що потрібно нам просити зараз передати нам якомога більше і зенітно-ракетних комплексів, і ракет до них. Тому що наша територія велика. І, на жаль, я так розумію, що, напевно, в нас дещо, можливо, менша концентрація там засобів ППО на Західній Україні. Тому що, там... Не знаю, яким це чином, тому що просто не вистачає. От факт, що просто не вистачає. І потрібно нам їх якомога більше, тому що ми бачимо яку ситуацію, як, наприклад, сьогодні, на жаль, сталося у Львові. Також велика трагедія, багато людей постраждало, зруйновані житлові будинки. І ще одне, було цікаво побачити, що по ситуації в Дніпрі зі спорткомплексом, що дистанція була така доволі, скажімо, гарна. Тобто вийшла ця ракета, по ній, я так розумію, не відпрацювали. Вони намагались туди влучити, можливо, думали, що це місце дислокації особового складу наших військ або сил оборони. Але не влучили. І не влучили доволі так, непогано. Це от нам каже про те, що всі оці російські ракети високоточними, вони є лише на папері і в уявах там якихось російських генералів, бо тих, хто на них гроші крав. Все це, знову підтверджується, радянські ракети, але, на жаль, нам від цього не легше, тому що просто це терор нашого цивільного населення. Пане Андрію, але знаєте, от після подібних масштабних обстрілів, раніше, коли Росія по нам завдавала, була реакція світової спільноти, були обіцянки дати нам більшої кількості зенітно-ракетних комплексів, анонсували, ми те дамо. Принаймні, обіцянки такі були, а тепер я щось, навіть таких обіцянок не бачу. І от тому в мене запитання, це що, виходить, світ чи міг вже з нами поділився тим вільними потужностями зенітно-ракетних комплексів, що навіть обіцянок подібних тепер не лунає, хоча обстріли за масштабами, за кількістю жертв дуже великі. Тут, коли нам загалом об'являють певний новий пакет допомоги військової, це, як правило, щось нове і додатково. Минулого року було укладено ряд контрактів з виробниками зенітно-ракетних комплексів. Це Айріс. Насам цього року було укладено контракт з компанією Raytheon на 12 батарей комплексів Patriot. Тобто вони укладені, компанії виконують замовлення і поступово передають нам там і це Айріс, Насам, і Patriot. Але, на жаль, строки, які виконання цих контрактів, вони зараз нас не влаштовують. Можливо, було б доречно попросити когось з наших партнерів, скажімо, зараз нам передати ті, що в них знаходяться на озброєнні, комплекси цих типів. Хоча от проблема, знову ж таки, з комплексом «Айріс», тому що ми фактично перші, кого він став загалом на озброєнні. Але щодо нас «Сей Петріот», можливо, можемо просити, щоб нам передали, для того, щоб нам передали ці комплекси, а далі вже ті, які будуть вироблятися, які б мали уходити для України, вони просто будуть заміщатися, давати на озброєння. Можливо, такий варіант когось влаштує. Пане Андрію, до того, що на Росії відбувається, 3 дні тому в Калінінграді розбився бойовий Су-30, екіпаж там загинув, напередодні в Краснодарі розбився навчально-бойовий Л-39. Один пілот загинув, інший нині в лікарні. Так от, допоможіть мені розібратися, що відбувається такого хорошого на Росії, що це за приємний такий окові українця літакопад? Су-30СМ, отут два питання. Тут питання перше, що вони не можуть нормально обслуговувати свої літаки, тому що в них санкції насправді сильно впливають на можливості росіян
ну, можливості росіян щодо обслуговування. От, наприклад, оцей літак Л-39 «Альбатрос», чи ви знали, що двигун на ньому – це виробництво українського заводу «Івченко Прогрес». Обслуговуванням цих двигунів у них зараз є проблеми. Загалом з обслуговуванням Су-30СМ в них також. Плюс другий фактор – це те, що ну, також вони несуть значні втрати щодо пілотів. Пілотів потрібно навчати. І, як каже наша розвідка, ну, за даними нашої розвідки, оці падіння були спричинені саме ну, не низьким рівнем досвіду пілотів, яких молодих пілотів, яких намагаються там навчити працювати на цій техніці, але вони уходять, одразу не долетівши до поля бою, одразу ж цією технікою. Ну, для нас це насправді гарна новина, тому що показує і певний кадровий голод в льотному ланцюзі у росіян. Ну і по-друге, звичайно, техніка, авіаційна техніка – це є найболючіші втрати. Це найболючіші втрати для росіян, тому що їх відновлювати набагато важче, ніж, наприклад, ту ж там бронетехніку або артилерію. Ну, ми тішимося з таких новин, сподіваємося, що подібних новин стане нам більше з Росії. Тішимося ми також із чергового вже 13-го пакета військової допомоги від Швеції. І там, серед іншого, також анонсовані ракети класу повітря-повітря «Амраам». І от Швеція каже, що погодила їхній продаж Сполученим Штатам, щоб Сполучені Штати потім нам, Україні, їх передали. Так от, якщо можна, що за ракети такі, чому якісь такі от дивні з ними схеми передачі через Сполучені Штати Америки, чому не напряму? Тому що це ракета AIM-120 AMRAAM, вона використовується в зенітно-ракетному комплексі NASAMS. Ракету повітря-повітря передають Сполученим Штатам Америки шведи, яка знаходиться в них на озброєнні. Далі в Сполучених Штатах ця ракета перероблюється під використання зенітно-ракетним комплексом NASAMS і далі передається нам. Дуже добре, що нам передає Швеція. От, скажімо, знаєте, ну, кожна країна, от мені подобаються країни, які в своїй військовій допомозі, вони от дійсно передають те найкраще, що в них є. А справді оця БМП CV-690, реально у нас на сьогоднішній день найкраща в своєму класі, в принципі, навіть ну, за конкурентними перевагами навіть переважає дуже класні Бредлі. І це їхні самохідні артилерійські установки «Арчер». «Арчер» також ну, на сьогоднішній день є найсучаснішою самохідною артилерійською установкою. Їх виробляє сама Швеція, і вони нам їх передають. Мені здається, що це дуже добре, тому що ну, це класна сучасна техніка, і саме вона нам потрібна. Плюс також, до речі, був сьогодні ще новий пакет допомоги від США, ну такий, скажімо, більш технічний. Це для ну, поповнення нашого фактично боєкомплекту в ракети для системи «Хаймарс», снаряди, навіть патрони стрілецькі під, там, я розумію, 5,56 на 45, 7,62 на 51, ну, загалом для натівських зразків озброєння стрілецького. Пане Андрію, але ж не йдеться, що Швеція дасть нам іще більше своїх CV-90, нам їх 50 штук вони дали, і, здається, 8 арчерів дали. Тобто не йдеться про збільшення кількості, йдеться лише про боєприпаси і запчастини до них. Там було не лише про обслуговування, там було також, в тому числі, і про нові машини. Вони також, ну, просто, ну, є частина, ну, скажімо так, те, що нам дають комплектуючі, це зрозуміло. Але вони, тим не менш, Швеція зараз виробляє техніку військову і з, ну, за темпами її виробництва вона її одразу ж в пакетах допомоги також передає нам. Ну, будемо сподіватися, що з тих комплектуючих іще кілька БМП, іще кілька САУ можна буде зібрати. І ще тоді допоможіть розібратися. Німецький концерн Rheinmetall підтвердив інформацію, яка з'являлася напередодні, що Україна таки отримає від німців ці от новітні безпілотники Luna-NG, якщо правильно називаю. Допоможіть розібратися, що це за безпілотник. Наскільки я правильно розумію, що це не тільки розвідувальний, а іще і засіб потужної радіоелектронної боротьби. Так, в ньому стоїть дуже класна система ну, радіоелектронної боротьби. Перш за все, вона, правда, направлена не як класичний РЕП, тобто для створення певної ну, проблем чи поміг для супротивника. Перш за все, це зроблено з урахуванням
досвіду, зокрема, і нашої війни, для того, щоб підвищити живучість цього оперативно-тактичного рівня БПЛА. Радіус роботи 100 кілометрів, в фюзеляжі примінені сучасні композитні матеріали, які плюс додатково є технологією стелс, і дозволяють знизити значно помітність, плюс засоби радіоелектронної боротьби, які також не дають, ну, скажімо, знижують можливість для його виявлення. Ну і додатково революційна, дуже можна сказати, технологія – це боєприпас, тобто, ну, це фактично квадрокоптери камікадзе. Тобто боєприпас – це квадрокоптер, який там прилаштований, ну, як там в перекладі деякі зазначають, що граната, а насправді це не граната, насправді це, ну, бойова частина. Тобто це бойова частина. І оцей квадрокоптер бойову цю частину класно доставляє до того місця, де потрібно. І оце є прогресом, тому що концерн Rheinmetall в своїх дослідженнях визначив, що набагато ефективніше, точніше і навіть економічно вигідніше прикріпляти оцю бойову частину до просто квадрокоптера і ще, ну, в мануальному режимі її доставляти до необхідного місця, ніж робити якийсь там дуже складний, коригований аеробоєприпас для того, щоб який буде доставлятися методом там лазерного наведення, коригування. От досвід війни в Україні, що квадрокоптер, скажімо, з прив'язаним до нього вибухівкою, є сучасним новітнім типом боєприпасу для безпілотних літальних апаратів. Пане Андрію, а про яку кількість цих БПЛА від Rheinmetall може йтися? Це кілька десятків, це кілька сотень штук, або ж це одиничні поставки? Ні, я думаю, що якщо нам таких комплексів дадуть хоча б, ну, 3 або 4, це буде вже дуже добре. Плюс він має дуже гарні дані по ергономіці, що фактично, ну, весь цей для розгортування і роботи з цим БПЛА, там потрібні всього дві вантажівки там, типу МАН, одна є командним пунктом, пунктом управління, інша сама перевозить цей БПЛА. Пане Андрію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення. Військовий експерт Андрій Крамаров був на зв'язку зі студією 24 каналу. 19:42 маємо на годиннику, на календарі вівторок, 15 серпня, нашому з вами календарі 538-й день повномасштабного російського вторгнення. І знаєте, маємо ми певною мірою, можна їх назвати, дивні новини, ну, вірніше, якісь такі, знаєте, дивні сигнали з офісу Генсека НАТО. Так от, чільник цього офісу Стіан Єнсен допустив, що Україна може стати членом Альянсу, але, увага, в обмін на частину своїх територій. Про такий варіант він заявив під час публічного обговорення. Каже, варіанти членства України після війни вже обговорюються. І, мовляв, один з таких варіантів – це, щоб Україна відмовилася від частини своїх територій. Ну і це, напевно ж, від тих, на які Росія претендує. Зауважу. Керівник Офісу Генсека НАТО при цьому кілька разів зазначав, що все це теоретичні розмірковування, що це лише один із варіантів, які обговорюються, ну і що, звісно, останнє слово в будь-якому разі буде за Україною. Але ж, менше з тим, бачите, як воно виходить, що все-таки і такий от варіант існує, і такий виходить варіант наших союзників може задовольнити, що ми з вами, Україна, віддаємо Путіну те, що він хоче, ну, а ми знаємо, що, як мінімум, він нині хоче те, що він записав собі в свою конституцію. Це окрім нашого Криму, він туди в свою конституцію записав також Запоріжжя, Херсонщину, Донеччину і Луганщину. І от, мовляв, у разі, якщо ми погодимося те Путіну віддати, а Путін, відповідно, вже не буде тоді мати, ну, на тому етапі до України територіальних претензій, от тоді, мовляв, виходить НАТО і готове нас до себе узяти. Ну, з розумінням того, да, що оскільки в Путіна до України претензій більше немає, то, напевно, і війни від Путіна Україні більше не буде. Але, дивіться, який тут дуже важливий нюанс, на чому хочу наголосити, що це ж і ми маємо тоді відмовитися офіційно від цих територій. Це і ми тоді з Путіним маємо підписати оце замирення, офіційний документ, в якому ми пропишемо,
що відмовляємося від своїх територій офіційно. Це важливо для НАТО подібний документ отримати, адже тоді Північно-Атлантичний альянс буде точно знати, що і Україна своєю чергою не матиме до Росії територіальних претензій, і Україна, яку зараз НАТО візьме до себе, не піде по тому на Росію війною. Тобто ось який документ для цього ми маємо підписати. Ну, але ж ми з вами чудово розуміємо, що подібного документу підписано не буде, що українці на всіх, що можна, рівнях казали про неможливість подібного, про неможливість переговорів з Путіним, про неможливість торгівлі територіями. На будь-якому рівні, на усіх, що є рівнях, були подібні заяви. Тому подібні пропозиції, знаєте, від Офісу, Генсека, НАТО, вони можуть лунати. Але лише, знову ж таки, як теоретичні розмірковання. Тому що такі пропозиції, вони на тепер мертвонароджені. І українці ніколи на подібне не підуть. От саме так ми і трактуємо цю новину. З того важливо, що ми іще маємо і чим би я хотів із вами поділитися. Дивіться, щодо українського олігарха-втікача Дмитра Фірташа, продовжують збиратися докази його незаконного в Україні збагачення. Ну, я нагадаю, що багатомільйонні, навіть багатомільярдні оборудки він мутив, адже мав у власності два десятки міськ та облгазів. Ну, а це ті організації, які нам з вами, українцям, газ до осель і постачали. Ну, але, як от з'ясовують тепер правоохоронці, ті міськ та облгази, вони з нас з вами, українців, гроші за той газ брали, але державі вони ті гроші не віддавали. Натомість виводили їх в офшори от цього олігарха Фірташа. Ну, а підконтрольний, нагадаю, на той момент цьому Фірташу телеканал «Інтер» усім тоді розказував, як погано, мовляв, українці за комуналку і за газ розраховуються, що ми з вами за газ не платимо, і тому, мовляв, треба через це від держави облгазам Фірташа давати компенсації. Ну, держава ті компенсації тоді і давала, а тепер от правоохоронці досі не можуть усе просумувати, на які ж саме гроші було такими оборудками Фірташа збитків завдано. І про розслідування щодо оборудок фірташевських облгазів маємо можливість просто зараз поговорити, розпитати в речниці Бюро економічної безпеки Альона Матвієва на зв'язку зі студією 24-го. Пані Альоно, радий вас вітати. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Пані Альона, про які на тепер суми завданих Україні облгазами Фірташа збитків йдеться? Чи є загальна якась сума, чи є, в принципі, розуміння масштабів цих збитків? Так, якщо ми говоримо за 2021 рік, то вже підтверджено експертизою збитки, які було завдано саме облгазами Фірташа державі, це 4,6 мільярдів гривень. Ми також можемо говорити про попередньо підраховані збитки, бо схеми тривали з 2016 року, і от вони складають близько 18 мільярдів гривень. Пані Альоно, ну сума надзвичайна, у разі, якщо провина буде, її буде доведено, чи є якісь шанси на те, що ці збитки державі будуть компенсовані? Так, звичайно, шанси завжди є, тим паче слідство триває, вже вручено підозр 15, також вже є рішення суду щодо тримання під вартою керівників облгазів певних. І от сьогодні ми можемо говорити про те, що було вручено три підозри, це керівникам облгазів «Криворіжгаз», «Волиньгаз» і «Чернігівгаз». І вже одному з цих керівників, а саме «Волиньгаз», сьогодні було обрано запобіжний захід, захід судді, тримання під вартою з можливістю внесення застави 80 мільйонів гривень. Ось і щодо арешту, тобто на сьогодні ми можемо говорити про те, що корпоративні права Фірташа арештовані на суму 7,4 мільярди гривень. Вони плануються їх передавати до АРМА, і також арештовано майно тих, кому видані підозри. Це понад 240 мільйонів гривень вартість цього майна. Також буде вирішувати суд, що робити з цими грошима, але ну ми йдемо до того, що вони можливо будуть компенсовані все ж таки державі.
Пані Альоно, але в сумі все одно виходить менше, ви кажете, корпоративних прав на 7 мільярдів, але перед тим ви казали, що збитків на 18 мільярдів. Чи є шанси з самого Фірташа ці гроші забрати? Ми знаємо, що олігарх-втікач зараз за кордоном. Чи є шанси в Україні його собі назад отримати? І для покарання, у разі, якщо буде доведено його провину судом, і заради компенсації грошима? Так, але якщо ми повернемось до того, що я говорила на початку, то наразі попередньо з 2016 року 18 мільярдів. Це попередньо. Точна сума за 2021 рік завданих збитків 7,4 мільярди. І якщо ми тут порівнюємо саме з арештованими корпоративними правами, то їх на 7,6 мільярдів. Тобто вони вже перевищують вартість того, що доведено експертизою за 2021 рік. Щодо самого Фірташа, то він наразі знаходиться за кордоном. Фізично він повістку відповідно отримати не може. Зараз внесені відомості до ЄРДР, ну якщо простими словами, то прописано про повістку йому. І зараз ведуться перемовини з міжнародними агентствами, партнерами про те, щоб правоохоронними органами була можливість передати йому цю повістку фізично за кордоном. Пані Альоно, підозру. Та підозру. І якщо можна, я буквально два слова нашим глядачам проговорю, що от всі ці наші з вами обговорення в бік пана Фірташа, це лише поки там теоретичні припущення і підозри. І допоки свого слова не скаже українська Феміда, то цей пан Фірташ, він святіший, як то кажуть, за Папу Римського. В нас презумпція невинуватості, тому ми теоретично те все обговорюємо. Правильно? Ні, це не теорія. Дивіться, слідство розпочато, як тільки було внесено відомості в ЄРДР, да, слідство розпочалося у жовтні минулого року, тобто ми не можемо говорити, що все це уявне, хімерне, ні, слідство триває, і якщо вже вручені підозри, то це вже доведено, що людина порушувала. Я вам більше скажу, що не просто доводиться, там, що людина порушником стала ефемерним, як ви кажете, чогось, а тобто там конкретні суми. Ну, от якщо по трьом останнім підозрам, то Криворіжгаз, ми вже знаємо, що вони нанесли збитків держави своїми діями понад 200 мільйонів гривень. Волиньгаз – понад 130 мільйонів гривень. Чернігівгаз – майже 220 мільйонів гривень. Тобто тут ні про яку ефемерність і вигаданість не йде мова. Тут йде конкретно про слідчі дії, тобто про схему встановлення, як працювала ця схема, да, як передавалося. І щодо схеми теж хотілося б доповнити, що деталі цієї схеми, тобто не просто не сплачувалися. Люди, звичайні споживачі, сплачували на облгази Фірташа. Після цього перераховувалися гроші на підконтрольну Є-енергію, компанія, яка теж є постачальником газу, 100% передплата за газ. І Є-енергія все ж таки постачала газ, але замість 100% 30% всього. А все інше, 70%, воно відбиралося у держави, але сплачувалося не повністю, тобто частково сплачувалося за цей газ, і борг наростав перед державою, і цей борг не було сплачено. І коли ми говоримо за збитки, то ми кажемо саме за незаконне відбирання газу у держави, за який не було сплачено. Є-енергія підконтрольна Фірташу, в свою чергу, виводила гроші, ну і просто в офшори. Тобто, фактично, відбувалася пряма крадіжка, умовно кажучи, да, з української газотранспортної системи того газу. І це відбувалося роками, і роками неможливо це було промоніторити і зрозуміти, що подібне відбувається? Крадіжка – це коли без дозволу, а коли все ж таки вони брали газ в певних об'ємах і за нього не сплачували, тобто це порушення законодавства. Махінації певною мірою, так? Так. І ще раз, все-таки поточню, да? Але ж, і ще попереду судове розслідування. Фірташ точно матиме адвокатів і точно найдосвідченіших, найдорожчих. Які варіанти, що ті адвокати будуть, знаєте, затягувати розслідування цієї справи, потім подавати апеляції, не з'являтися на судові засідання, відводити суддів, ще там щось все придумувати, що це може затягнутися, знаєте, і ще там навіть не на місяці, а на роки? Ви розумієте, Бюро економічної безпеки – аналітично-правоохоронний орган. Ми проводимо розслідування в рамках, в межах своїх компетенцій. Ми не робимо передбачень. Ну, тобто, за передбаченнями, ну, не до нас, правда.
Пані Альоно, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую, що все докладно так роз'яснили. Альона Матвієва, речниця Бюро економічної безпеки України, була на зв'язку зі студією 24 каналу. 19:54 маємо на годиннику. Ще раз нагадаю, вівторок, 15 серпня. Для нас із вами це 538-й день повномасштабного російського вторгнення. Із тих новин, якими хотів би із вами поділитися, з того, що ми на тепер тішимося, Швеція оголосила про черговий вже 13-й пакет військової допомоги Україні, і йдеться тут зараз про зброю на 290 мільйонів євро. Зокрема, йдеться про боєприпаси та запчастини до тієї шведської ж зброї, яку ми від них раніше вже отримали. А йдеться, зокрема, з тієї інформації, яку ми маємо з відкритих джерел, йдеться про 8 сучасних САУ «Арчер» і про півсотні БМП «СТРФ-90». Це шведською така абревіатура, англійською їх називають «CV-90». Також йдеться про запчастини до «Леопардів». Ну, а ще про ракети класу повітря-повітря «Амраам», які Швеція також готова нам передавати. Ці ракети класу повітря-повітря Швеція передає нам через Сполучені Штати Америки, адже американці їх перероблюють, і з класу повітря-повітря ми потім отримаємо їх як ракети до зенітно-ракетних комплексів NASAMS, і ними ми боронимо наше небо. І от шведи подібним з нами діляться, за що їм величезна дяка. І ще кому ми маємо подякувати? Польський президент Анджей Дуда на православному кладовищі Варшави вшанував сьогодні воїнів Української Народної Республіки. І ще раз. Президент переважно католицької держави прийшов сьогодні на православне кладовище, щоб вшанувати там полеглих українців. І я навмисно от саме такі акценти роблю, щоб ми усі зрозуміли, що от ті, які, знаєте, всі непорозуміння, які зараз наче є між Україною та Польщею, то це лише відголоски тих от передвиборних кампаній, які на тепер вирують в Польщі, тоді як направду якогось погіршення між нами, між українцями і поляками стосунків все-таки немає. І от як у Польщі завершиться ця от їхня передвиборна кампанія, то по тому всі ті непорозуміння разом з тією кампанією із чезнуть. Ну і з якої нагоди Анджей Дуда вшановував сьогодні полеглих українців? Бо напередодні була 103-я річниця Варшавської битви. У 1920 році Червона армія намагалася окупувати і Польщу також, але в результаті цієї от битви, її ще називають диво на Віслі, більшовицькі ці війська були тоді вщент розбиті польською армією спільно з вояками Української Народної Армії. І от саме їх польський президент Анджей Дуда сьогодні і приходив на кладовище вшановувати. З того важливого, чим іще хотів поділитися, з того важливого, з чого ми з вами маємо можливість тішитися. Дивіться, стали відомі подробиці авіакатастрофи учбового літака на аеродромі у Краснодарському краї Російської Федерації. Інцидент цей стався напередодні, і тоді повідомляли, що один з пілотів загинув, а другий вижив, утім, ушпиталений з серйозними травмами. Але тепер от вже ми знаємо, що йдеться про катастрофу навчально-бойового літака Л-39 «Альбатрос», який є основним учбовим літаком російських військово-космічних сил. Ну, вони так себе називають, військово-космічними силами. Ну, а цей от загиблий пілот, він цілий полковник та ще й командир навчальної авіаційної бази Майкопа на прізвище Вадим Гуров. Другий член екіпажу, той, який нині в лікарні, це старший льотний інструктор. І от ці двоє напередодні розбилися. Вони промахнулися повз злітно-посадкову смугу і врізалися в результаті у вишку радіозв'язку. Полковник загинув на місці. Ну і можемо теоретично припустити, з огляду на те, що цілий начальник навчальної бази полетів разом зі старшим інструктором на цьому літакові, ну, робимо припущення, що були вони на підпитку, що там святкували, знаєте, вирішили порозважатися і з п'яних очей, як то кажуть, розбилися. Ну, що тут можна додати? Зібляємо
стекловатий. 19.59 на годиннику. Просто зараз маємо піти на коротеньку інформаційну паузу, але потім обов'язково повернемося і продовжимо. Тому, будь ласка, не перемикайте, залишайтесь з 24-м. Принагідно нагадую, все буде Україна.